Вітаю вас на календарі 6 серпня в ефірі інформаційна програма «Час». Наші журналісти підготували для вас інформацію про наступні події. Занедбана лікарня, жахливі умови, судові дебати, підготовка до вироку, жорстоке поводження з дітьми, втеча з дитячого притулку, зарплати на Закарпатті, масовий виїзд за кордон. Четверо українських військових загинули у результаті обстрілів бойовиків на Донбасі. Від початку доби 6 серпня російсько-окупаційні війська здійснили два провокаційних обстріли наших позицій. У 00:45 протягом майже години ворог застосовував озброєння БМП, гранатомети, великокалібрні кулемети та стрілецьку зброю по наших оборонцях села Богданівка Донецької області. О 10:20 російські окупанти розпочали обстріл з РПГ поблизу Павлополя. Із Сумом повідомляємо, що внаслідок ворожих обстрілів, за наявною інформацією, сьогодні четверо наших героїв отримали поранення, несумісне з життям. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким наших військових, а також їх бойовим побратимам. Вічна пам'ять. Зеленський призначив нового командувача ООС. Президент призначив на цю посаду Володимира Кравченка, генерал-лейтенанта, який дотепер командував військами оперативного командування «Північ». На новій посаді він змінив Олександра Сирського, який, своєю чергою, очолив сухопутні війська Збройних сил України. Відповідні укази опублікували в Офісі президента 5 серпня. Позачерговим засіданням ОВК номер 69 закрили питання про розгляд заяви кандидата у депутати Едгара Токара щодо повторного перерахунку голосів виборців. Поставлене на розгляд питання намагались вирішити ще в попередньому засіданні, а тому прийняття рішення було швидким. Нагадаємо, на попередньому засіданні через рівну кількість голосів «за» і «проти» рішення не змогли прийняти. Ми комісією склали заяву у вільній формі про негайне скликання комісії третини, так як передбачається в законі про вибори народних депутатів України. Стаття 33, частин пункт 3, де пишуть на письмову вимогу не менше третини може бути скликане засідання. Шість членів комісії підписались одразу, ще четверо долучились до заяви пізніше. Також були повідомлені уповноважені особи від кандидатів. Все для того, щоб прийняте на цьому засіданні рішення було остаточним. Таким чином ми дійшли до коденцю, що поставили на голосування, і 10 прийняли рішення проголосували проти, тобто дали відмову у задоволенні заяви. Тобто рішення суду ми у суботу зробили, а сьогодні ми остаточно поставили крапку. Ми прийняли рішення відмовити у задоволенні заяви кандидата в народні депутати України Токаря Едгара Володимировича щодо перерахунку голосів на відповідних дільницях, що вказані були в заяві. Після голосування була винесена і підписана постанова у трьох екземплярах. Повідомили про прийняте рішення ЦВК, а один із примірників буде вивішено на дошку для загального ознайомлення. З цього моменту розгляд заяви Едгара Токаря вважається офіційно завершеним. Жителі Сваляви скаржаться на жахливі умови у місцевій ЦРЛ. Кажуть, у лікарні немає нормальних туалетів, умивальників, а палати наче з позаминулого століття. Ще медикаменти купують за власний кошт. Мої колеги вже навідалися у заклад, тож деталі у сюжеті. Розетки з оголеними дротами, умивальники без кранів, а ще вигріблі ями по всій території лікарні, прикриті розламаними дошками ДСП. Такі фото розмістив в соцмережах пацієнт Свалявської ЦРЛ. Жахливі умови лікування, коли в інфекційному відділенні на 30 хворих 5 штативів для крапельниць. Коли 7-річна дитина чекає чергу на крапельницю, бо немає штативів. Коли один туалет для всіх, відсутність медикаментів, хворі змушують ходити купляти в аптеку ліки – це недопустимо. Неякісний ремонт, який вже обсипається, відсутність господарського забезпечення, мило, лампи, туалетний папір лікарі купляють за власний рахунок. І справді стан відділення бажає кращого. Якщо на першому поверсі ремонт зроблено, то другий – у жахливому стані. Особливо коридори. Дерев'яна підлога прогинається, стіни не побілені. В будівлі потрібно провести заміну проводки та зробити реконструкцію приміщення. Однак коштів на такі блага, кажуть, немає. Чехословаками будовано це. Це було приміщення житлове, яке потім перестроювалося вже під час, після війни, у інфекційне відділення реконструювала його, яке не відповідає всім вимогам, але стараємося забезпечити вимоги
перебування хворого інфекційного стаціонару згідно 916 наказу. Медики розповідають, медикаментами забезпечені частково, тому доводиться економити і тут. Антибіотики 4 види на даний час маємо, індивідуальний захист – це маски, рукавиці, необмежені кількості, шприци різних систем теж зовсім недостатньо. Є перша необхідність, якщо є важкі хворі, тоді з адміністрації на будь-який момент забезпечують медикаментами тому хворому, який у тій об'ємі, якщо важкий хворий, не може себе забезпечити. Головний лікар каже, фінансового забезпечення не вистачає, тому лікарня не в найкращому стані. Останні роки більшість грошей були спрямовані на реформування первинної ланки. Та сподівається, що з реформою вторинного рівня ситуацію зможуть владнати. Так вже цьогоріч чекають на капітальний ремонт закладу. Ми, медичний персонал, теж не можемо працювати в таких умовах і з таким недостатком фінансування, як зараз знаходиться ситуація в країні. Тому з нетерпінням чекаємо реформу. Зараз ми якраз об'явили тендер на чий старий корпус, там у нас сусідній корпус, на 10 мільйонів зараз відбувається тендер. Лікарні готуються до реформи та сподіваються, що з новими змінами таких проблем більше не буде. На Хустщині зафіксували випадок сказу. Відповідну хворобу було виявлено у безпритульної кішки, яка напала на вулиці на дитину. Як повідомляє управління ДСНС Закарпаття, сказ був підтверджений лабораторно при дослідженні біологічного матеріалу. З метою координації заходів із локалізації та ліквідації сказу було проведено 5 серпня засідання ДНПК при Хустській РДА, на якому затвердили план заходів із попередження поширення та ліквідації сказу на території села Золотарьово. Із 5 серпня у населеному пункті оголошено карантин на 60 днів. В Ужгороді гвардійці із погоною затримали розшукуваного злочинця. Чоловік, помітивши правоохоронців, одяг капюшон, чим і привернув увагу гвардійців із батальйону 2-ї Галицької бригади. Коли ж гвардійці попросили чоловіка зупинитися, порушник почав тікати. Однак після короткого переслідування чоловіка правоохоронці затримали. Ужгородець пояснив, що він просто злякався, але правоохоронці встановили, що чоловік перебуває у розшуку за вчинення правопорушень за статтею 185 Кримінального кодексу України. Чоловіка доставили до відділку поліції, наразі триває слідство. Мукачевець під Мухою вчинив ДТП та спробував пішки втекти від патрульних. Автопригода трапилася 5 серпня о 4-й годині ранку на вулиці Томаша Масарика у Мукачеві. Як розповідають у патрульній поліції Закарпаття, водій на Ауді не впорався із керуванням, збив дорожній знак та в'їхав у кювет. Після ДТП водій вийшов із автівки та спробував пішки втекти з місця пригоди, однак далеко порушнику драпанути не вдалося. Патрульні його наздогнали та запропонували пройти освідування на стан алкогольного сп'яніння. Драгер показав результат – 2,09 проміле. У підсумку інспектори склали на порушника ряд адмінопротоколів. П'яний водій катався на «Пежо», поки не збив 14-річного закарпатця. Аварія трапилася близько обіду у селі Боронево на Хустщині. Як розповідають у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття, водій на авто з іноземними номерами зачепив 14-річного велосипедиста. На щастя, підліток не зазнав значних травм, але свідки викликали швидку допомогу. На місце прибули правоохоронці, які з'ясували, що водій, мешканець села Березово Хустського району, взагалі не має водійського посвідчення та у нетверезому стані. Під час медосвідування в лікарні у нього виявили 2,9 проміли алкоголю. Копи додають, що 2 тижні тому цього ж водія вже ловили за кермом у нетверезому стані. На правопорушника склали адмінпротоколи за скоєння ДТП, за керування в стані алкогольного сп'яніння і без водійського посвідчення та відсторонили його від керування. Машину забрали на спецмайданчик поліції. Сьогодні у Мукачівському міськрайонному суді відбулось засідання у кримінальній справі щодо вбивства, яке відбулося 10 січня 2018 року у селі Горонда Мукачівського району. Під час судових дебатів судді заслухали усіх учасників процесу та дали останнє слово підозрюваному. Більше у наступному сюжеті. Сьогодні відбулися судові дебати у кримінальній справі щодо вбивства, скоєного у ході бійки в селі Горонда 10 січня 2018 року. Під час дебатів сторона обвинувачення наполягала на тому, що доказів, які підтверджували винуватість підозрюваного, цілком вистачає. При призначенні виду та розміру покарання пропоную взяти до уваги, що він вчинив 4 злочини, з яких 2 особливо тяжких. Вчинив злочини за обтяжуючи покарання обставин, а саме вчинення злочину стане алкогольного сп'яніння. Пом'якчуючих покарань обставин немає. На підставі статей 70-72 за сукупністю злочинів шляхом сповинення менш суворих покарань більш суворих призначити обвинуваченому шпельнику остаточне покарання у виді 15 років позбавлення волі. Маріанна Вереш переконана, що слідство та прокуратура навмисне перекваліфікували справу і не розглядали її як групове вбивство.
Хочу сказати те, що це вбивство, вбивство організоване, сплановане заздалегідь. І як я і раніше говорила, що слідство і прокуратура велися все халатно, віднеслися. Я вважаю і вважала, і буду далі так вважати, що це груповий злочин, групове вбивство. Тут не один мав бути наказаний. І не один притягнутий до відповідальності прокуратури і слідства зробили їх свідками. Захисники потерпілих переконані, що цей злочин вчинений з особливою жорстокістю. Певно, та його друзів діяли з особливою зухвалістю. Ретельно готувалися, чітко спланували свої дії, одягнули на обличчя маски, балаклави з метою приховати своє обличчя. Та мали в руках дерев'яні вбити. Ці обставини свідчать про особливий, жорстокий характер вчиненого злочину. У свою чергу захисники обвинуваченого переконані, що кваліфікація його дій невірна і що у ході досудового слідства сторона обвинувачення допустилася помилок. Сторона обвинувачення невірно встановила час вчинення злочин, спосіб вчинення, знаряд вчинення злочин, що є далі, та форму злочинця, що вчинив злочин. Надія судар потерпілому Вершу Володимиру, від якого не стало його смерті. Чому різниця між навмисним вбивством, коли умисел особи, яка має намір спричинити це вбивство, спрямовано досягнення цієї мети, цього результату? Вбивця хоче вбити конкретну індивідуальну визначеного суб'єкта. В даній ситуації тут взагалі не може йти про це мова, тому що до нього підбігала група хлопців, і виявилося так, що один із них, і це був саме мучичка, підбіг до нього, до Шперіка. Якби це був Лінто, можливо, був би удар Лінто. Якби це був Лінто, можливо, був би удар Лінто в той момент. Останнє слово надали і самому обвинуваченому. Хочу наголосити ще раз, що я до смерті Ікона Сили не причетний зовсім. Я, як Володимир, як вже говорив, ми захисник, як я, як Володимир, там зупинився звичайно. І по повному відношенню до Віталія, я дуже жалію, що так вийшло. І прошу суд врахувати всі обставини і суворо мене закарати по відношенню до Віталія. Колегія суддів, заслухавши всі сторони, вирушила до нарадчої кімнати і вже 8 серпня о 9 годині ранку оголосять свій вирок. Небайдужі кременчани помітили у їхньому рідному місті жінку, яка жебракувала із імовірно вкраденими дітьми. У районному центрі під час базару було виявлено жінку, у якої одним прописом і датою у паспорт записано ще 6 дітей. Хто і як реєстрував таке батьківство, наразі з'ясовують правоохоронці. На фото жінка, яка жебракує в Кременці, хоча прописана на Закарпатті. Якщо хтось її бачив в інших містах чи знає, повідомляйте, адже чимала кількість дітей, яких використовують для жебрацтва, викрадені. Через імовірне жорстоке поводження з дітьми у дитячому притулку у Батьові на Берегівщині зареєстроване кримінальне провадження. Діти розповідають, що періодично у притулку троє вихователів їх б'ють та принижують. Деталі справи дізнавались мої колеги. Вихователі? І куди б'ють? У сади б'ють. У сади? І до попа. Розмову з дітьми опублікували закарпатські ЗМІ. Йдеться про вихованців притулку в селищі Батьово Берегівського району. Волонтери також повідомили журналістам, що причиною такої поведінки є національна приналежність дітей. Принижують. Ти румунка, тобі ліки не положені, інтернатські нікому не нужні, не фантазують. 20 дітей віком від 8 до 16 років нам розказували різні історії. І жаліються діти не на всіх, а на конкретних трьох вихователів. У поліції зазначають, що тільки за липень місяць двоє дітей двічі тікали з цього притулку. Востаннє – разом ще з двома неповнолітніми. Хлопчиків віком 8, 11, 13 та 14 років правоохоронці тиждень шукали. Хлопчиків розшукали в місті Іршава. Знайшла їх працівниця ювенальної превенції поліції Іршавщини. За словами самих хлопчиків, вони добиралися до міста Іршави пішки, ночували в закинутих приміщеннях. У поліції запевняють, що з дітьми працюють психологи та поліцейські, щоб дізнатися причини втечі. А от прес-служба Закарпатської ОДА повідомляє, що діти тікали з притулку, тому що хотіли побачитися з рідними. У присутності практичного психолога притулку з дітьми, які втекли, проведено бесіду, під час якої останні повідомили, що до втечі їх спонукало бажання зустрітися з родичами. Жодних конфліктних ситуацій ані з персоналом закладу, ані з іншими дітьми під час перебування у неповнолітніх не виникало.
Натомість прокуратура Закарпаття відкрила кримінальне провадження за можливе жорстоке поводження з дітьми в батьківському притулку. Зареєстроване кримінальне провадження ще 31 липня поточного року за колективною заявою громадян. Правоохоронцями Бергівщини перевіряються викладені у заяві доводи, після чого їм буде надана правова оцінка. Попередня правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. Це мова йде про службову недбалість. Якщо факт злочину підтвердиться, винним загрожує покарання у вигляді штрафу або виправні роботи до 2 років, або обмеження волі до 3 років. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 6 серпня. У ході передвиборчої кампанії непоміченою залишилася новина про виділення субвенцій та коштів на проекти, які фінансуються із Державного фонду регіонального розвитку. Не хотів розповідати під час виборчої кампанії, щоб це не розцінювали як політичний піар, але зараз радий повідомити. У липні нам вдалося домогтися виділення чергової субвенції на розвиток нашого краю, зазначив Валерій Лунченко на своїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, завдяки активній позиції закарпатського нардепа ремонтні роботи відбудуться у школах сіл Бороняво, Золотарево, Сюрюк, Драгово, Залом, Нижнє селище, Кичерели, Руське поле. Капремонт будівлі дитсадочку, передбаченого у селищі міського типу Вишково. Також значні фінанси виділено на будівництво корпусу Драгівської дільничної лікарні. Приємно повідомити, що на будівництво дитячого садочку та фельдшерсько-акушерського пункту у селі Яблунівка виділено 4,5 мільйони гривень, зазначив Валерій Лунченко. Стало відомо, яка сума коштів надійшла до бюджету Ужгорода за 7 місяців. Як інформує Департамент фінансів та бюджетної політики Ужгородської міської ради, за січень-липень 2019 року до загального фонду бюджету міста Ужгорода надійшло податків та зборів на суму 542,9 мільйона гривень. І це на 17,2 мільйона гривень більше від запланованого обсягу. Приріст надходжень до загального фонду у порівнянні із січнем-липнем 2018 року склав 85,6 мільйона гривень. Найвагомішим джерелом надходжень до бюджету міста залишається податок із доходів фізичних осіб – 350 мільйонів 600 тисяч гривень. Також до бюджету міста сплачено 140 мільйонів гривень місцевих податків та зборів податку на майно туристичного збору єдиного податку. Поповнили міську казну і 12,1 мільйона гривень за надання адміністративних послуг та 34 мільйона 300 тисяч гривень акцизного податку із реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Все більше і більше людей виїжджають за кордон у пошуках заробітку. Особливо відчувається брак спеціалістів у Закарпатті. Чому саме люди не бажають працювати на батьківщині – далі в сюжеті. Щодо роботи в Україні більшість респондентів зауважили лише одне – низька заробітна плата. Кажуть, виходять з цієї скрутної ситуації як можуть. В чомусь себе обмежують, а від чогось доводиться взагалі відмовитись. Чи мені не вистачає в бюджетній сфері? Отдих. Ну, желательно куда-то съездить, но не получается сейчас. Бюджетная зарплата медика позволит? Нет, конечно. Да, можно там заощаживать, стараюсь и на транспорте, и на еде, звичайно, трошки. Не дозволяю собі то, що хочу купити. І треба виїжджати працювати за границю. Ціни дорогі, все не вистачає ніяк. Якби ще хоч ціни не такі були дорогі, а ціни піднімаються і піднімаються. Зарплата на місці, пенсія на місці, підняли трошки, пенсію, ну то мало. Я вимушена їхати за кордон, щоб заробити собі на прожиток. За словами директора Мукачівського центру зайнятості, людей, які звертаються до них у пошуках роботи, стає все менше і менше. Людей, взагалі, які звернулися на протязі 7 місяців в пошуках роботи до центру зайнятості, становить 1147 людей. При тому, що роботодавці, які звернулися в пошуках найманих працівників, цифра вакансій складає біля 2600 вакансій. На даний момент у нас на ринку праці на Мукачівщині відбувається десь, я би сказав, ну, дисбаланс. Дисбаланс між тим, які заявляє роботодавець вакансії, і між тим дисбаланс і тим люди, які перебувають у нас на обліку. Роботи багато в різних галузях і по різним спеціальностям. Та людей особливо вузької спеціалізації не вистачає. І це незважаючи на велику кількість звернень від роботодавців з високооплачуваними вакансіями, серед яких і трактористи від 15 тисяч, і електрогазозварник від 30. Наприклад, на початку сезону, коли починалися у нас ремонтні роботи по дорогах, ремонту доріг.
Заробітна плата, яку заявляв роботодавець, у нас була від 20 до 25 тисяч. Ось і виходить, що і робота є, і платять непогано. Та люди вже звикли до закордону. Як довго буде тривати така ситуація, і коли люди перестануть виїжджати в чужі країни в пошуках кращого життя, сказати важко. Та можна запевнити, всюди є можливість знайти роботу з гідною заробітною платою, треба лише пошукати. Чергову спробу пронести контрабанду попередили прикордонники наряду відділу Лужанка сьогодні вночі близько першої години. Як розповідають прикордонники, наряд помітив двох чоловіків, які несли чорні пакунки. Вони почали вимагати зупинитись, але ті почали тікати. Здійснивши попереджувальні постріли вверх, контрабандисти покидали пакунки та втекли. Згодом прикордонники побачили, що злочинці покинули 6 пакунків, у яких було 3 тисячі пачок цигарок. Тютюн доставили до відділу прикордонної служби Лужанка. 3 дні працюватиме пункт пропуску на українсько-польському кордоні. З нагоди проведення днів добросусідства України та Польщі у межах Закарпатської області та Підкарпатського воєводства 8-10 серпня працюватиме пішохідний контрольно-пропускний пункт Лубня-Волосате на українсько-польському кордоні. Перетинати міждержавний рубіж через КПП можуть і пішоходи, і велосипедисти. Запрошують мешканців та гостей Закарпаття скористатися можливістю відвідати Польщу через пішохідний перехід, який працюватиме 3 дні із 10 до 19 за київським часом. Перетин кордону за біометричним паспортом або за шенгенською візою. Таємниці старовинного Ужгорода під такою назвою організували театралізовану квест-екскурсію в обласному центрі. Проект, який триває із травня по вересень, реалізовує громадська організація «Щасливі діти» за підтримки Українського культурного фонду. У такий спосіб молодь заохочують до вивчення історії та культури міста, а також привертають увагу до руйнування архітектурної спадщини Ужгорода. Наразі вже 200 дітей із різних куточків країни взяли участь у подібних заходах. Цього разу 25 підлітків знайомилися із принадами Ужгорода. Як це було, дивіться у сюжеті. 10-та театралізована квест-екскурсія «Таємниці старовинного Ужгорода» стартувала за заздалегідь розробленим маршрутом. Від пам'ятника Шендеру Петефі через пішохідний міст, на якому рік хлопчик поштар роздавав учасникам старовинні газети. Кому газети? Давай. Нам газети, звичайно. Всім газети. Ви нам їх даруєте? Так. Ні. Ні? А подаруйте, будь ласка. Перед тим, як отримати завдання квесту, учасникам розповідали цікаву історію з минулого про будівлю Ужгорода. Це театр, він зараз ляльковий, називається «Бабка». А будували в 1907 році як звичайний дорослий театр, куди ходили на вистави, на концерти. На другому поверсі зараз тут у нас, до речі, музей ляльок. Наступне завдання вас чекає в цьому приміщенні театру. Ви мусите знайти вхід до нього, сказати пароль, як називається наша квест-екскурсія. Після квесту біля лялькового театру флешмоб з метою привернення уваги до руйнування архітектурної спадщини Ужгорода – будівлі філармонії. Кінцева локація – Ужгородський замок, де на підлітків чекає театралізоване шоу за участю видатних постатей минулого. Участь у заході взяли 25 підлітків з різних куточків України. Для мене взагалі пам'ятки архітектури – це як, для мене це болюча тема, бо я вивчаю історію, мені це цікаво, і якраз це, я бачу себе в майбутньому, що я, напевно, буду в Міністерстві культури. Я знайшов однодумців, справді. Я вийшов з свого звичного середовища, тут таке, воно дуже активне, треба було, справді, думати дуже багато, не тільки про себе, а про загальне благо. Це дуже цікаво і інформативно, і для нас це дуже класно. Спільного те, що і там є молодь, яка дійсно хоче змінювати країну. Із Маріуполя, з Дніпра, з Бахмута, з Харкова, з Полтави, з Вінниці. Тобто, з Західної України теж є присутні, і дуже багато із них насправді вперше в Ужгороді. Для того, щоб найкраще познайомити, щоб це не було за класичною схемою просто екскурсія з гідом, вирішили зробити для них такий квест ознайомчий, так, щоб вони краще пізнали Закарпатську землю і дізналися, що насправді за Дніпром є ще дуже багато України. Театралізовані квест-екскурсії в Ужгороді влаштовують щотижня, починаючи з травня по вересень. Реалізовує проект громадська організація «Щасливі діти» за підтримки Українського культурного фонду.
Під час виконання різних завдань діти знайомляться з історією, культурою міста. І основна наша така мета наших цих театралізованих квест-екскурсій – це заохотити дітей і підлітків до вивчення власної історії, культури нашого міста, привернути увагу до важливості збереження архітектурної спадщини міста. І зрештою ми дуже хочемо, аби туризм молодшив, аби в наше місто частіше приїжджали молоді люди, цікавилися його історією, культурою. Ми намагалися зробити так, щоб діти в максимально інтерактивний спосіб вивчали місто. Волонтери, учасники театралізованої студії, гіди, екскурсоводи. Велика команда професіоналів працює над реалізацією цього проекту. Наразі вже 200 підлітків з різних куточків України взяли участь у театралізованих квест-екскурсіях Ужгородом. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Аварійне дерево – небезпека для людей. Підготовка до школи, вартість та якість. Такими подіями запам'яталося 6 серпня. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Вдалих вам літніх днів та бережіть себе. Бувайте!